У Парижі відкрили басейн «Просто неба». Уперше жителі та гості французької столиці зможуть скупатися у центрі мегаполіса. Раніше вони тільки засмагали на березі Сени, занурюватися у річку давно заборонено. Як рятуються від спеки у Парижі, розкажуть наші кореспонденти. У Парижі цими днями плюс 33. Охолодитися можна поблизу води, проте купатися в Сені заборонено ще від 1923-го. Басейн у центрі міста відкрили за наказу мера Ан Ідальго. Вона пояснила, місія була майже нездійсненна. Допомогло те, що Париж здобув право приймати Олімпіаду у 2024 році. Приємно бачити всіх цих дітей радісними. Цікаво стежити, як маленькі парижани плескаються в басейні «Ла Вільєт». Ми здійснили мрію. Погодьтесь, політикам не завжди вдається це зробити. Комунальники відгородили частину Паризького каналу, змонтували плавучі понтони, встановили парасольки, зручні лежаки та зони для переодягання. Малеча з радістю хлюпочеться в басейні. Мені здається, це прекрасно, бо багато людей не можуть поїхати на пляж за місто чи на південь. Найкраще, звісно, дітям. Вони щасливі. Одночасно в басейні можуть перебувати до 300 людей. Не більше тисячі відвідувачів на добу. Тому парижани поспішають сюди від самого ранку. У розпорядженні відпочивальників два дитячих басейни. 1,20 метра завглибшки і один для дорослих глибиною 2,20. За порядком стежать рятувальники, а інструктори навчають плавати. Перевага басейну в тому, що тут безпечно. Усі відвідувачі під пильним наглядом рятувальників. Раптом що, ми, інструктори, теж готові прийти на допомогу. Воду перед наповненням резервуарів фільтрують, обробляють хімічно та бактеріологічно. Але і це не допомагає. Люди скаржаться на водорості. Вода не прозора. Зате прохолодна, якраз те, що треба у спеку, кажуть відвідувачі. Водичка приємна. Ми вперше прийшли до басейну «Ла Вільєт». По-моєму, в Парижі більше немає місця, де можна поплавати у відкритій воді. А тут чудово. У планах мерії відкрити ще кілька таких басейнів «Просто неба». Влада Парижа збирається очистити всю Сену і зробити річку придатною для купання до Олімпіади 2024 року. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер».